Німеччина пускатиме в країну менше біженців з Сирії та Афганістану. Ангела Меркель пообіцяла це під час з'їзду своєї консервативної партії. Втім, не стала називати конкретних цифр. Цього року в Німеччину прибуло близько мільйона вимушених переселенців, що не подобається багатьом німцям. Подібні негативні настрої зараз панують і в інших країнах Європи. Особливо після паризьких атак, де один з терористів пробрався в країну під виглядом біженця. А це означає, що дедалі більше людей, які втікають від війни у Сирії, залишатимуться у таборах біженців. Особливо вразливі до таких умов діти, кажуть фахівці. Правозахисні організації попереджають, ціле покоління сирійських дітей отримує серйозні психологічні травми внаслідок військового конфлікту. Більше знає Наталія Леонова. 9-річний Аден ніколи не зможе забути жахів війни. Психологічні шрами стають ще глибшими через жалюгідні умови проживання у статусі біженця в Лівані. Інші діти розмовляють зі мною дуже зневажливо. Вони постійно на мене вказують і називають сирійським собакою. Кажуть, ми підриваємо їх країну, звинувачують нас у вибухах. Гуманітарне агентство «Врятуємо дітей» попереджає, катастрофічна кількість сирійських дітей психологічно травмовані через війну та переселення. Їх не лікують, розповіла працівниця агентства Кароліна Анінг по скайпу з Лівану. Я розмовляла з 6-річною дівчинкою, яка втратила око, коли в її будинок у Гомсі потрапив авіаснаряд. Її рідного брата прямо у неї на очах розірвало на шматки. Діти дуже стійкі, але такі речі не забуваються. Їх майже неможливо пережити без професійної допомоги психолога. Таку психологічну допомогу надають організації на кшталт «Врятуємо дітей», які створили та керують цією так званою дитячою кімнатою у ліванському Тріполі. Працівники організації кажуть, їм конче потрібно фінансування та ресурси. Якщо діти залишаться без лікування, вони матимуть серйозні проблеми у дорослому житті. Наприклад, вони можуть стати агресивними. Це також може призвести до таких глибоких емоційних наслідків, як депресія, хронічна тривога, фобії. І пізніше це буде важче вилікувати. Статистика вражає. У таборі біженців в Курдистані один з 10 дітей втратив принаймні одного батька. Приблизно 200 тисяч сирійських дітей ростуть взагалі без освіти. Рівень ранніх шлюбів серед дівчат приголомшує. Зараз ми маємо 2 мільйона сирійських дітей-біженців. Наразі допомога таким дітям профінансована лише на чверть. Ціле покоління сирійських дітей понівечене війною, і суспільство повинно негайно допомогти їм, закликають благодійники. Наталія Леонова, «Голос Америки».